На вулиці Євгенія Логінова внаслідок падіння дерева пошкоджено мережу вуличного освітлення, паркан реабілітаційного центру та мобільну кав'ярню. Після падіння дерева була похилена опора наружного освітлення і обірвані кабеля. Дерево було сухе, після дуже сильного вітру впало і порвало лінії. Тепер треба встановлюватися. Павло каже, щоб відновити пошкодження, знадобиться тиждень. Стовп демонтують і встановлять новий. По місту працює 7 бригад від комунальної організації «Міськсвітло». В Павла і його колеги це другий виклик. Був ще виклик на лазурну 14А, гілка висить на проводах. Приїхали, оглянули мережі всі на місці, нічого не пошкоджено, гілка впала, все добре. Місцева жителька Ніна проживає на вулиці Лазурній. Каже, 15 вересня ввечері в її дворі гілки з дерева впали на електричні дроти. Ззаді у нас дерево засохше. Вчора воно звалилося з вітру і лягло. Кусок дерева лягло на електричні проводи. Я кажу, це дерево не засохло вчора і не позавчора. Мабуть, весною вже там листя не було. Григорій розповідає, чекав тролейбус і бачив, як дерево впало на проїжджу частину. Десь о 5:15 падає дерево, буквально перед ним, десь 15 метрів тролейбус не доїхав, зупинився. Ветки все попадали туди великі, само дерево лягло, оборвалися ці. В деяких містах самі тролеї. На проспекті Центральному 149 тополя впала на кіоск. Дерево ліквідувала бригада комунального підприємства «Миколаївські парки». Виконуюча обов'язки начальника дільниці Центрального району комунального підприємства «Миколаївські парки» Яна Плужник каже, роботи по ліквідації наслідків негоди у місті тривають. Ми працюємо на метро, на зупинці, вже ліквідували. Гілля велике впало, потім на НКІ, далі проспект Героїв України 87Б, там гілля, велика гілка зламалася. Зараз ще будемо працювати на Адміральська 2, за даною адресою там теж впало дерево. Надалі працюємо, тому що дуже багато непогода навела нам негараздів. Представниця прес-служби «Миколаївобленерго» повідомленням в Телеграм відповіла так. Зараз ситуація контрольована. Маємо локальні та поодинокі заявки. Відновлюємо електропостачання з самого ранку. Всі наявні бригади на робочих місцях. Працюємо. Синоптикиня Миколаївського обласного гідрометеорологічного центру Тамара Волошина говорить, в Миколаєві та області оголошено попередження про жовтий рівень небезпеки. Ми очікуємо такий перечистий вітер сьогодні до кінця доби по області та місту. Далі до кінця тижня, на 16, 17, 18, тут ще можуть бути місцями короткочасні дощі, тут ще влияння, може бути, атмосферне фронтове. З 19-го ми чекаємо влияння антициклона. Це буде погода без опадів, це більш тиха така погода, майже штиль. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.